Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Міська рада на зв'язку». З вами журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною в студії начальник міського управління освіти Ганна Деркач. Ми будемо говорити про наше наступне свято, 1 вересня, і про те, як школи міста підготувалися до нього. Доброго вечора. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тому можете дзвонити за номером 76 92 42 і ставити запитання нашому шановному гостю. Отож, за 5 днів ми розпочнемо новий навчальний рік. Тому питання, наскільки школи підготувалися до цього свята для того, щоб зустріти своїх маленьких шукачів науки? Справді, Олександре, через тиждень пролунає перший дзвоник, який сповістить про початок нового 2015-2016 навчального року. Але на початку варто було б, мабуть, поговорити нам з вами про підсумки організації літнього відпочинку та дозвілля наших миколаївських дітей. Так хочеться відзначити, що на базі 52 шкіл для 2642 дітей працювали відпочинкові табори з денним перебуванням. 784 дитини пільгових категорій харчувались за кошти міського бюджету, тобто безкоштовно. На ці заходи було виділено 118 тисяч з міського бюджету. Крім того, 46 дітей, 7 вимушено переміщених осіб та 7 учасників АТО також відвідували ці відпочинкові табори. Хочу сказати, що в цьому році вперше у нас на базі реабілітаційного відділення 3-ї дитячої поліклініки за кошти міського бюджету було оздоровлено 100 дітей з тимчасово окупованих територій. І вчора тільки, 24 серпня, було закриття 5-ї останньої зміни за участю міського голови Юрія Ісайовича Гранатурова. До речі, і діти, і батьки висловили слова вдячності і міській владі, і лікарям, і педагогам, і кухарям, які працювали весь цей час, починаючи з 22 червня по 24 серпня, з цими дітками. На ці заходи було виділено понад 90 тисяч. Діти отримували п'ятиразове харчування, але вони не тільки були задіяні в різних заходах, культурно-масових заходах, але і отримували кисневі коктейлі, фіточаї, з ними проводили масаж, лікувально-оздоровчі та лікувально-фізкультурні процедури. Тобто, не дивлячись на те, що діти фактично відпочивали в рідних стінах, але вони отримували весь комплекс. Одночасно здійснювалося їх оздоровлення. Навіть вони всі були обстежені лікарями-спеціалістами, внаслідок чого батьки отримали відповідні рекомендації щодо подальшого оздоровлення дітей. Крім того, якщо говорити про оздоровлення дітей, то з міського бюджету також було виділено понад мільйон гривень, понад півтора мільйона гривень задля оздоровлення і організації відпочинку майже 900 дітей пільгових категорій, які відпочивали в нашому таборі «Дельфін». Тобто ці всі заходи свідчать про те, що міська влада опікується дітьми як пільгових категорій, так і просто дітей наших миколаївських шкіл. Дякую за коментар, ми забігли наперед. Зрештою, давайте тоді поговоримо про школи. Що з нашими школами і чи готові вони приймати перших учнів у цьому навчальному році? Хочеться зазначити, що вперше за багато років в цьому 2015 році на червневій сесії міської ради, яка відбулася 18 червня, було виділено додаткове фінансування на підготовку навчальних закладів до нового навчального року та до роботи в осінньо-зимовий період. Якщо взяти попередні роки, то виділялося фінансування в основному на захищені статті, тобто на заробітну плату, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, на харчування дітей і на придбання медикаментів. В цьому ж році, я вже сказала, було виділено немало коштів задля того, щоб можна було здійснити як капітальні, так і поточні ремонти у наших навчальних закладах. І сьогодні можна вже констатувати те, що всі системи опалення пройшли гідравлічні іспити. За окремим графіком здійснено промивку тепломереж. Крім того, здійснено у 38 навчальних закладах поточний, капітальний, а то і реконструкцію покрівель. У 43 навчальних закладах
Здійснено ремонт харчоблоків, спортивних залів, актових залів, спортивних майданчиків. 72 навчальні заклади у нас отримали технологічне та холодильне обладнання, комп'ютерну техніку, м'який інвентар, меблі. 26 навчальних закладів прийдуть 1 вересня, вірніше, приймуть наших миколаївських учнів відремонтованих, оновлених харчоблоках. Це ті заходи, на які в останні роки взагалі не виділялися кошти. Крім того, слід сказати, що завершуються роботи по підготовці до відкриття додаткових групових приміщень у дошкільних навчальних закладах. Це стосується таких мікрорайонів, як Тернівка, Матвіївка, Кульбакине, вулиця Казарського, мікрорайон проспекту Миру, а також мікрорайон Селяні, де за участю управління освіти у проєкті по лінії ЄС буде відремонтовано в двох дошкільних навчальних закладах номер 52 і номер 141 по два групових приміщення, що дасть можливість додатково охопити дошкільною освітою ще понад 100 малюків. Крім того, мені сьогодні хочеться відзначити, що розпочато будівництво спортивної зали в економічному ліцеї номер 1. Це наш навчальний заклад, який тривалий час взагалі не мав своєї спортивної зали. В цьому році розпочато його будівництво. І завершено коригування проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту загальноосвітньої школи номер 36. Думаю, що це цікава інформація. Крім того, ми вже отримали позитивний висновок Укрдержбудекспертизи, і на цьому тижні будуть оголошені конкурсні торги. А про яку суму може йти мова, якщо це не секрет? Скільки потрібно коштів для приведення до ладу повністю цього навчального закладу, якщо у вас є така цифра? Ви маєте на увазі 36-ту школу. Так. Да. За експертним висновком ця сума становить майже 15 мільйонів. Тобто вона буде, якщо все буде гаразд, вона буде фактично готова прийняти? Після проведення конкурсних торгів, після виділення коштів на здійснення цього капітального ремонту, сподіваємося, що за 2016 рік, якщо фінансування буде здійснюватися належним чином, можливо, ми 1 вересня 2016 року школа прийме в свої стіни своїх першокласників, які проживають по мікрорайону цього закладу. Дякуємо. Давайте поговоримо про наших школярів. Скільки у нас в Миколаєві буде школярів і скільки цього року вперше переступлять поріг школи? Ну, першокласників 1 вересня ми очікуємо на 163 дитини більше, ніж у минулому році. А взагалі це буде 4602 першокласника. А дітей учнівський контингент буде складати 40940 дітей. Це на 1298 дітей більше, ніж у тому році, який у нас вже завершився. Крім того, слід сказати, що учнівський контингент у нас збільшився не лише за рахунок першокласників, але й за рахунок дітей з тимчасово окупованих територій. На сьогоднішній день ми маємо 578 дітей, вимушено переміщених осіб, з них 203 дитини з Автономної Республіки Крим і 375 дітей з Донецької та Луганської областей. Всі вони зараховані, всі вони будуть мати можливість навчатися в наших школах, пройти адаптацію. Звичайно, з цими дітьми працюють і практичні психологи, тому що діти пережили стресові ситуації, їм треба адаптуватися до нових умов навчання. Якщо торкнутися дітей з вимушено переміщених осіб саме дошкільного віку, то у нас їх майже 391 дитина – це з Автономної Республіки Крим, і решта – це діти з Луганської та Донецької областей, які також зараховані до наших дошкільних навчальних закладів. Ми намагаємося в першу чергу надати їм можливість бути зарахованими задля того, тому що розуміємо ситуацію, в якій ці люди опинилися. Звичайно, вони потребують особливої опіки в цьому питанні. Скажіть, будь ласка, а чи вистачає у нас в школах Миколаєва педагогічних кадрів? Тобто про кількість учнів ми вже чули, а от чи нормально укомплектовані школи необхідними фахівцями, спеціалістами для того, щоб всіх наших школярів, так би мовити, посіяти вічне світло? Наша освітня галузь чи не найчисельніша в місті? Мабуть, важко знайти ще таку галузь, яка налічує майже 10 тисяч працівників. Я маю на увазі і педагогічних працівників, і технічний обслуговуючий персонал.
педагогічних працівників нам вистачає, вакансій в цілому немає. Варто відзначити, що в минулому році до нас прийшли 36 молодих спеціалістів, які залишилися, закріпилися на своїх робочих місцях. В цьому році поки що вакансій немає. Скажіть, будь ласка, проясніть нам ситуацію з підручниками. Минулі роки були певні клопоти, наскільки я пам'ятаю, була така ситуація, що десь колись забезпеченість підручниками там сягала 98-99 на 100. Як цього року у нас справи з підручниками? Чи вистачає їх і чи будуть вони безкоштовними для наших учнів? Станом на сьогоднішній день на 100% у нас забезпечені підручниками учні 2-х, 3-х, 5-х, 6-х, 8-х і 9-х. Класів. Учні перших, 10-х і 11-х класів забезпечені на 99%. Це також обумовлено збільшенням учнівського контингенту серед першокласників, бо у нас трішечки більше йде в цьому році першокласників, я вже сказала, на 163 дитини, і також за рахунок вимушено переміщених осіб. Проблемним залишається питання забезпечення підручниками учнів 4-х і 7-х класів, які з 2012-го, відповідно 2013-го року навчаються за новими державними стандартами, за новими робочими навчальними планами і новими навчальними програмами. Справа в тому, що в лютому місяці 2015 року ми отримали лист Міністерства освіти, в якому було зазначено, що для дітей 4-х та 7-х класів, саме для дітей пільгових категорій, будуть безкоштовно надруковані підручники. Для решти дітей підручники будуть купувати батьки. Але потім були ще листи стосовно того, що не треба з цим поспішати, буде ще питання це розглядатися на колегії Міністерства освіти. В червні справді це питання розглядалося на колегії Міністерства освіти і науки України, де було прийнято чергове рішення стосовно того, що 50% за підручники для учнів 4-х і 7-х класів будуть сплачені з державного бюджету, а 50% має сплатити міський бюджет. У нас справді в міському бюджеті передбачені кошти у розмірі 50% від загальної потреби на придбання підручників для учнів 4-х і 7-х класів. Нам необхідно придбати майже 113 тисяч екземплярів підручників для 4-х і 7-х класів. Для 4-х це 46 759 і для 7-х класів це 66 239 підручників. Тобто цифра значна. Міською владою передбачені ці кошти в бюджеті. Поки що немає механізму оплати. На сьогоднішній день він ще відсутній. Але ми отримали нещодавно, мабуть тиждень чи 10 днів тому, лист Міністерства освіти, в якому було зазначено, що у разі, якщо підручники до 1 вересня для учнів 4-х класів не надійдуть до навчальних закладів, то можна буде використовувати підручники попередніх років видання. Тобто користуватися старими підручниками. Також в цьому листі надані рекомендації, яким чином користуватися ними, які теми треба вилучити, які теми навпаки треба ввести. І крім того вказано, що зміни стосуються таких предметів в 7-му класі, як українська мова і література, математика, географія, історія України і всесвітня історія. Стосовно 4-х класів, це такі предмети, як інформатика, природознавство і я у світі. Оскільки іноземна мова не зазнала кардинальних змін, то вона і залишається на рівні тих підручників, які у нас є, тобто попередніх років видання. В цій ситуації я хочу нагадати, що можна користуватися ще дидактичними посібниками, підручниками попередніх років видання, а також робочими зошитами з друкованою основою. Але звертаю увагу батьків, акцентую на цьому саме вашу увагу, що робочі зошити з друкованою основою можете купувати лише за згодою. Тобто це має бути якесь колегіальне рішення або на батьківських зборах, ну, в класі, як вже буде. Тобто зобов'язати, наприклад. Зобов'язати ніхто нікого не може. Це тільки за згодою батьків. У мене таке уточнення. Мова йде про придбання великої кількості підручників, але чи є гарантія, що вони наступного року не застаріють і тоді з міського бюджету не доведеться знову витрачати мільйони гривень на ще нові? Тобто
Програма змінилася, змінилися підручники, і знову треба витрачати гроші. Ну, мені здається, трохи нелогічним, а як воно насправді може Олександре, бути? Олександре, це підручники нові, які надруковані за новими навчальними програмами. Я ж сказала, що ці діти, 4-7 класи, вони навчаються за новими державними стандартами. 4 класи розпочали навчання за новими державними стандартами 1 вересня 2012 року, а 7 класи 1 вересня 2013 року. І ось поступово з року в рік вони отримують нові підручники відповідно до нових програм і нових навчальних програм. От ми вже торкнулися цього питання про зміни в навчальних програмах. Це те, що ви сказали, чи, можливо, ще якісь більш масштабні переміни є цього року? Стосовно змін в навчальних програмах, програми ці навчальні є на сайті і Міністерства освіти, і на сайті Управління освіти Миколаївської міської ради у розділі 2015-2016 навчальний рік. У разі необхідності можна з ними ознайомитися. Кардинальних змін вони не зазнали. Є нововведення, які стосуються кількості годин на вивчення іноземних мов. Так, з цього року передбачається збільшення кількості годин на вивчення іноземних мов у 6, 7 і 8 класах з 2 годин до 3 на тиждень і в 10-11 класах з 3 годин до 3,5. Ну, мабуть, це обумовлено тим, що 2016 рік проголошений президентом України роком англійської мови в Україні. Звичайно, прагнучи увійти в культурно-освітній європейський простір, необхідно, щоб наші діти могли володіти декількома іноземними мовами. Маємо підготувати їх на рівні вільного спілкування іноземними мовами. Досить амбіційні плани. Да, ще багато треба зробити в цьому напрямку, аби перевести освітній процес в режим полілінгвізму, задля того, щоб наші діти могли отримувати освіту не лише у вищих навчальних закладах нашої країни, але і за її межами. Зрештою, це дуже слушна думка, тому що, як ми знаємо, навіть англомовний сегмент інтернету, він в рази вищий, аніж кирилічний. Тобто, елементарно зробивши пошуковий запит на англійській мові, англійською мовою, ми можемо знайти набагато більше інформації, аніж українською, російською. Ну, така специфіка інтернету. Ну, справа в тому, що не лише на англійську мову, а взагалі на іноземні мови. А які зараз? Можу зараз ще зробити акцент на тому, що перші кроки нами в цьому напрямку вже зробили. Роблені, тому що влітку на базі 23 школ для 1500 дітей, які забажали вдосконалити свої мовні навички з англійської та німецької мов, працювали мовні табори. У нас вже є перші кроки, перші паростки в цьому напрямку, і будемо їх продовжувати в наступні роки. Дякую. Розкажіть, будь ласка, дещо про роботу вашого відомства з дітьми пільгових категорій, якщо можна, назовіть їх і як будуться освітні процеси. Процес з особливими дітьми. Дітьми пільгових категорій вважаються діти з малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, сімей, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків. На превеликий жаль, ще статусу пільговиків не мають вимушено переміщені особи, інакше ми їх ще називаємо переселенцями, але ми також намагаємося забезпечити їх відповідними пільгами, тому що розуміємо ситуацію, в якій опинилися ці люди. Що робиться міською владою, управлінням освіти задля того, щоб надати особливу соціальну, скажімо, підтримку дітям таких категорій? Ну, по-перше, ви знаєте, що у нас безкоштовно здійснюється проїзд дітей електротранспортом вже багато років. Крім того, з 2015 року у нас введено обмежену таку плату за проїзд у маршрутних таксі для дітей віком від 6 до 14 років. Діти проплачують не 4 гривні, а 2,5, навіть не 25%, а 2,5 гривні. Крім того, незважаючи на фінансові труднощі, міською владою все ж таки було вишукано можливість підвищити вартість харчування у дошкільних навчальних закладах, групах загального типу до 12 гривень, у групах санаторного типу до 14. А влітку вартість харчування була збільшена ще на 10% з метою вітамінізації страв, з метою надання
і забезпечення дітей свіжими овочами, фруктами, тобто вже було не 12, а 13-20, не 14, а 15-40 вартість харчування. Діти перших четвертих класів, а також діти пільгових категорій взагалі харчуються безкоштовно. Крім того, 20 серпня відбулася конференція, традиційна конференція педагогічних працівників за участю міського голови Юрія Ісаєвича Гранатурова, який вручив 26 першокласникам шкільну і спортивну форму, а також ранці з ортопедичною спинкою і канцелярське приладдя. Це діти, які потребують особливої соціальної підтримки і допомоги. До речі, завтра також буде вручено форму шкільну і спортивну, а також канцелярські товари 100 дітям з тимчасово окупованих територій і 500 дітям буде вручено канцелярські товари. Тобто міська влада дбає про цих дітей і намагається їм в будь-якому випадку допомогти, аби забезпечити їм належні умови перебування. Якщо говорити про дітей з особливими освітніми потребами, справді в нас такі діти є. Чи готові школи саме для таких дітей? І останнім часом, да, питанню інклюзивної освіти надається все більше уваги, це питання набуває актуальності. Слід сказати, що у нас в минулому році на базі школи мистецтв і прикладних ремесел було відкрито клас саме з інклюзивною формою навчання і облаштовано пандус відповідно до вимог державних вимог, всіх норм і правил. Крім того, було облаштовано санітарний вузол також, відповідно до вимог. Да. Такий же клас ми відкрили і на базі 15-ї школи в минулому році, на базі 46-ї і 53-ї. Крім того, в цьому році облаштовано такий же санітарний вузол на базі 39-ї школи. І хочеться відзначити, що в цьому році у нас ще йдуть такі діти з інклюзивною формою навчання в першу, в 19-ту школу, в першу школу і в 25-ту. Для цих дітей створюються відповідні умови, надається помічник вчителя, тому що вони потребують, ну, додаткового особливого підходу. Да, підходу. Розкрити карти, що буде на першому уроці? Листом Міністерства освіти і науки України від 24 липня поточного року про проведення першого уроку у 2015-2016 навчальному році рекомендовано провести перший урок, орієнтуючись на принципи концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді в Україні. Крім того, зазначено, що кожен навчальний заклад самостійно обирає тему першого уроку. Немає конкретної теми, але рекомендовано враховувати обов'язково вікові особливості дітей, тому що є діти перших, четвертих класів, для яких це може бути знайомство з історією школи, з досягненнями випускників цього навчального закладу, куди вони потрапили. Далі у нас є школа другого ступеня, це 5-9 класи і старша школа 10-11 класи. Звичайно, рекомендовано провести бесіду і врахувати як і вікові особливості, так і психологічні особливості стосовно того, що це має бути формування почуття любові до рідної батьківщини, до рідного краю, до міста, де народилися, і до рідного закладу, куди пішли навчатися. Мені здається, це буде надзвичайно корисно в перший робочий день, тому що граніту науки протягом наступного року нашим школярам вистачить. Скажіть, будь ласка, я в Фейсбуці чув таку чутку, немовби діти повинні приходити в школу у вишиванках 1 вересня. Це справді була така думка, чи це просто чутка? Олександре, хочу вам сказати, що ніхто, ніяких рекомендацій, ніяких навіть пропозицій стосовно одягу, яким він повинен бути, яким має бути 1 вересня, ніхто не надавав. Ні на жодній робочій раді, ні на конференції про це мова не йшлася. Єдине, що було сказано, зрозуміло, що це має бути урочистість і відповідно одягнутися. Дякуємо за коментар від першої особи. Скажіть, будь ласка, от ми говорили про дітей з особливими потребами, про їх окрему роботу, а от у мене таке питання. Якщо, наприклад, в класі є дитина, яка показує такі неперевершені і більше, ніж стандартні показники у навчанні. Тобто він йде вперед, він дуже так активно виривається з навчального процесу.
Як будується робота з такими обдарованими дітьми, і чи вистачає у нас вчителів саме для того, щоб вести отаких маленьких Ейнштейнів, якщо вони будуть, дай Бог, щоб приділити їм максимальну увагу? Адже ми розуміємо, якщо дитині буде на уроці нудно, він не буде вчитися. Але якщо буде нудно всім іншим, всі 25 інші не будуть вчитися. Як робота ведеться в цьому напрямку, от саме в цьому питанні, з обдарованими дітьми? Я зрозуміла ваше питання. Справа в тому, що у нас навіть і на конференції, і на всіх наших робочих нарадах ми акцентуємо увагу керівників навчальних закладів, що необхідно спрямувати зусилля також на роботу з обдарованими дітьми. І є результати. Можна похвалитися тим, що у нас у 2014-2015 році 7 стипендіатів президента України. Це немало. 35 дітей у нас отримали стипендію міського голови та міської ради. З них 28 – це переможці 4-го етапу всеукраїнських олімпіад, і 8 дітей – це переможці конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Як працювати з цими дітьми? Майже в кожній школі є шкільне наукове товариство. Дійсно? Да, шкільне наукове товариство, або ерудит, або евріка, або інтелект. В кожній школі своє, своя назва. І, звичайно, є колектив вчителів, який працює з цими дітьми. Крім того, у нас в місті функціонує міське відділення Малої академії наук, де діти також можуть займатися, розвивати свої інтелектуальні здібності. Якщо для розвитку творчих здібностей у нас працюють позашкільні навчальні заклади, 7 позашкільних навчальних закладів, то для розвитку інтелектуальних здібностей, звичайно, вчителі, крім того, налагоджена співпраця усіх навчальних закладів з вищими навчальними закладами. Щодо залучення спеціалістів, ви розумієте, кандидатів, доцентів, професорів і таке інше, для роботи з такими дітьми. Якщо ми бачимо цю зірочку, якій треба дати зелену вулицю, то, звичайно, керівник навчального закладу створює всі умови. Управління освіти, міська влада також в цьому напрямку допомагає. Скажіть, будь ласка, у нас же в місті дійсно діють клуби юних техніків, тобто для саме такої обдарованої технічної молоді. Тобто можна піти, змайструвати якусь модель, тобто ця система збереглася і діє, так? Так, да, звичайно, незважаючи на ті фінансові труднощі, на ту соціально-економічну ситуацію, яка є в країні, ми зберегли всі свої 7 позашкільних навчальних закладів. Це міський палац творчості учнів, всім відомий, в якому виховуються 4200 малюків. Це немала кількість дітей. І, до речі, хочеться сказати, що майже 12 тисяч учнів охоплені позашкільною роботою. Вони виховуються у 847 гуртках, тобто кожен третій учень гурткова сьогодні робота. Охоплений гуртковою роботою. Да. Крім того, у нас є клуб юних моряків з флотилію, де також є технічний напрям, і міська станція юних техніків. Це те, про що ви зараз сказали, що можна щось змайструвати, але там діти не щось роблять, конструюють, а такі моделі, які посідають призові місця навіть на міжнародних конкурсах. Ви розповідали чимало про стипендіатів, про учасників і стипендію президента України. Можливо, зараз перед екраном сидить один з учнів Миколаївської школи і думає, а що ж мені таке треба втнути, щоб і я здобув цю стипендію? Ну що ж, розкажіть от такій молоді, що треба робити, як треба вчитися і щоб отримати стипендію? Ну, щоб отримати стипендію президента України, по-перше, треба стати переможцем якоїсь міжнародної олімпіади, або Малої академії наук, або якогось міжнародного інтелектуального конкурсу. І завдяки цьому, якщо ви станете переможцем, до речі, у нас в цьому році випускник муніципального колегію імені Володимира Дмитрійовича Чайки Новицький Олександр здобув золоту медаль на 22-й конференції молодих вчених в Туреччині. Тобто маємо таких зірочок. Є до чого рости. Є до чого прагнути і до чого розвиватися. Шановні глядачі, дякуємо вам за коментарі. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми вичерпано. Ви дивились програму «Міська рада на зв'язку». З вами був журналіст Олександр Молодцов. І радий вітати в нашій студії Ганну Іллівну Деркач, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Ми бесідували про наступне свято 1 вересня і про готовність шкіл приймати перших наших учнів. Дякуємо вам за увагу. Всього найкращого.